Ой, Боже, кума, ви така гарна. Да, готуй все, я вже жінка. От, от очіпок на голову оділа. Боже, може і мені вже потрібно... Ні, кума, ви на місяць, ви на місяць за мене молодша, то ще побудьте. Дівочкою. Дівушкою, от дівчиною. Дівочкою. Дівчиною. Дівочкою. Кума, ви знаєте, що таке шпундра? Штундра? Штундри знаю. Ні, які штунди? Штундісти. Шпундра. Шпундра, щось таке знайоме-знайоме. Десь ну, я так. Чула. Ми ж були у Катерини Піщаленко в минулому році. Пам'ятаєте, вона нам обіцяла приготувати. Точно, точно. Так що, поїдемо? З буряка. Так, поїдемо. Поїдемо. Поїхали! Ох, ця шпундра! Що? Ось вона, наша красуня! Доброго дня! Боже ми, наше сонечко! Добрий день, Таня. Кажу, кумі, поїхали, вона каже, та що, яка ж шпундра, шмундра, та не поїхали, згадала. Ну, коли такого не пустували, да. то будемо розготувати. То що, покажете нам? Підем, пішли. Підем. Запрошую, проходьте. Ой, Боже, гарно. Це літня кухня? Так, Боже, я люблю, у твоїй бабусі була літня кухня? Так. І у моєї була літня кухня. І ми там завжди товклися. Я бачу, що ви тут уже нам приготували. Приготувала, поки вас чекала, чекала і приготувала все, щоб ми скоренько і пообідати зразу. Давайте ж нашим глядачам скажемо, з яких інгредієнтів да, складається шпундра. Шпундра з буряками. Значить, основний інгредієнт – буряки. Буряки. Ну і доповнення – м'ясо. А я вважаю, що ще самим ізюминкою цієї страви є буряковий квас. Ага. Оце. Це саме головне. Якщо ви просто м'ясо з буряками стушите, це буде зовсім не те. Ну що, то давайте ж нашим глядачам скажемо, розповімо про інгредієнти. Да, пані Катерина? Буряк. Так, буряк. Різаний. А цілий то також нам потрібно, да? Терти будемо? Будемо. То на всякий случай. Далі, квас. Квас буряковий. Хочу от відкрити, понюхай. Да. Понюхай. А ну, кума, квас? Ой, квас. М'ясо. М'ясо свинина. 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 Сало. Сальце. Чорносли. Чорносливо. Обов'язково. Ми ж опішнями. Я люблю. Люблю. І що? Цибулинка, чесничок. І чесничок. Спочатку в казан закладаємо сало. Ого. Для того, щоб витопилося. Давайте, я. Ідіть. Працюйте, працюйте. Ви молода, а я вже жінка. Чуєте, пані Катерино? Ми сьогодні з кумою... Кажу, що ще молода, бо вона менше за мене на місяць. Так, слухайте, у вас тут якісь... Є дівчата молоді на хуторі вашому, а? В селі вашому є дівчата молоді? Та є. Давайте їх попросимо, що хай вони цибулю поріжуть. Україна подивиться, як я цибулю ріжу і не ридаю, не плачу. То може вам подмухати, кума? Ну подмухайте, подмухайте. Боже, яка в мене добра кума, господи. Ой, яка цибуля, боже, яка ж цибуля. А яке сало? Сало без цибулі, сало без цибулі. Як то кажуть, гроші... Та ріжте швидше, бо сало згорить. Боже, хай Бог милує, з неї свекруха получиться. Ага. Україна, подивись, на яке сало ти багата. Все, я зробила. Можна закладати? Ні, ще трошки. Що ми далі робимо, пані Катерино? Ми залишаємо сало? Ми шпарочки оці витягнемо. І що будемо? І покладемо туди. А що, потім їсти будемо? Будемо 100 грам пити. Закусувати шпарками. Пані Катерино, закладати цибулю? Закладайте, закладайте. Сало смачне. Ой, можна зараз уже плакати. Тепер Думайте на мене. Мені доручили таку
важливу справу – мішати цибулю. А які у вас красиві очі. Дякую. Наповнились да. сльозми. Я думаю, що можна вже класти м'ясо, да, пані Катерино? Да, пора. Так, кума, ваша тепер черга, давайте. Я із задоволенням, я люблю таке діло. Оця моя настоличка. А це оп-оп-оп-оп-оп. Ай, там краса. Там гарно покрилося жирком. Да, я його прикрив. Краса. Все. Буль-буль. Так, ну що? Я прикрила, ну хоч би за цим дійством не забути про м'ясо. Так, ну що? Сообразим на троїх? Це настоянка глоду. Чорного глоду. А у мене ж тиск. Мені треба його знизити. У мене також. Будемо лікуватися. І все лікує, і все лікує. Давайте, наливайте, добре. Да, Боже, за як ми раді. Да. Взагалі, я не сподівалася, чесно кажучи, коли ви нас влітку запрошували на шпундру. Думаю, Боже, так далеко. Вже ж було, ми повинні у вересні були щось перенести. Ну, слава Богу, що це все у нас сталося. І сьогодні ми разом з вами готуємо шпундру. Пані Катерино, за вас. І за вас. Про за вашу гостинню, за ваші золоті ручки, за вашу душевну за красу. І за вашу родину, за вашу оселю. Все, щоб було добре. Саме головне. Шкварочки, подивіться, Україна, шкварки. Справжні, українські. Поки кума п'є горілку. Нормально, нормально, чуєте? Не горілку, ви сказали саме, лічила настойка. Голодівку, поки вона знижує тиск. Лікувальних Насті не треба, так? Я... О, ну скільки воно хвилину так десь буде смажитись? 15-20. 15-20? Тоді давайте нам стільчики, я хочу з вами поговорити. Знаєте, от ми присіли і так затишно, на вулиці йде дощ, природа готується до зими, до такого відпочинку, можна сказати, да? Все завмерло. Я так любила ті часи, от приїжджати на осінні чи на зимові канікули до бабусі в село. І от там десь щось шкварчить, там вогонь тріщить. Топиться грубка, да, чи піч. Топиться в піч, да. І на душі чогось влітку от так цього не помічаєш. А от восени і взимку, да, помічаєш оцей затишок сімейний, родинний. І оці моменти, вони, напевно, спонукають і нас до таких душевних розмов, я вважаю. Знаєте, ми вже по чарочці випили глоду. Я хотіла запитати про вашу родину. Кого ви пам'ятаєте? Своїх батьків, я розумію, пам'ятаєте. Бабусів, дідусів пам'ятаєте? Може, прадідів? Звідкіля вони були? От якраз сьогодні я згадала свій рід. Моя дуже хороша подруга, депутат обласної ради Яніна Барибіна, виставила пост. Ну, сьогодні ж, самі знаєте, день, ну, не свято таке, а вшанування жертв Голодомору. Да. І от вона, і я невільно згадала і написала навіть Яніні свій рід. У нас у страшну голодовку ніхто не помер. Слава Богу. Ніхто не помер. А через що не померли, бо бабуся казала, бо в нас була корівка. І вона давала молочко, і вона врятувала всю сім'ю, і ще сусідські сім'ї від голодної смерті. Мій прадід по батьковій лінії, його була земля, це тут у нас вал Біський. Їдемо з батьком на роботі, батько шоферував, і мене з собою брав. І ось, значить, їдемо, він каже, Катю, ото наша земля. Десь там велике господарство було, да, да. Велике, навіть мою бабусю віддали заміж за бідного Дениса, щоб не розкуркулили. Все віддали в колос, щоб не вислали родину на Соловки, тоді да, казали. На Соловки, страшне. Ну, да, бабуся хоч любила цього Дениса, чи ні? Потім уже полюбила. Потім уже, да? Сказала, не пожалкувала я жодного разу, що вийшла заміж, що вийшла заміж за бідного Дениса. Ніколи нічим не обідав, троє дітей, пішов на війну. І десь 5 березня 45-го року загинув у Польщі. Боже. А батько і тьотя попали ще й в Германію. Ого, забрали нічого собі. І там ще. Ну, повернулися. Повернулися, слава Богу. А материнський? А материнський, бабуся казала, ми зізікали. Зазикали під Пишненками. Тут Пишненки є таке село. Са, село? Село. А там маленький хутір був. Їхній рід не був таким, ну, як... І не зажиточним, і... але віддали її заміж дуже рано, в 13 років. Боже. За дуже багатого.
за дуже багатого. І от вона прожила з ним трішки, зрозуміла, що це не її, вона такої натури була, і втекла. Та ви що? Втекла, і потім знову вийшла заміж. Молодець, яка була. Вийшла заміж, чоловік осліп, ходила десь, добували крейду, угу. І в тій крейді були пацикові кісточки, палички, це вона угу. так розказувала. Угу. Потім вона в неї збереглася, я тільки недавно загубила десь, така на воскову свічечку похожа. І вона його вилікувала. Вилікувала, а він пішов до другої. Господи, слухай, це серіали. Серіали мексиканські. Українські. Це ж треба. Це ваша бабуся? Це моя бабуся по мамині. Рейнт? Рейнт. Ну це єврейське взагалі прізвище. Чи німецьке? Казали, що німецьке. Казали, що німецьке, так. Боже, як цікаво. В 43-му році помер, бо він був на першій громадянській війні, на громадянській війні, і був поранений в плече. Оце з Павлом у неї було троє дітей. Ну і ваша матуся ж тільки від одного чоловіка. Тільки від одного чоловіка. Мама, потім дядько Василь, потім царство небесне вже всіх немає. Дядько дуже рано пішов із життя, дуже молодим. Потім померла і друга мамина сестра в Туркменістані. Дівчата, знаєте, що я хочу? В такий день, знаєте, сама природа плаче. Давайте нальємо по чарці пом'янемо. І пом'янемо да, всіх. Та ще страшніший голод був теж в 47-му. В 47-му. У мене мама народилася якраз. Бабуся моя відвела своїх трьох дітей. Уявіть собі, трьох дітей відвела в куземи. Патронат у куземині був. Відвела, одвела там. Ой, вона завжди, як це згадувала, завжди плакала. І казала, дякую моїм дітям, що вони мене зрозуміли. Вона їх відвела і сказала, ви отут посидьте, а я піду щось принесу вам поїсти. І пішла. Вона їх залишила. Да. І три щоб пари очей, каже, я їх відчувала спиною. Як вони. Ну, прийшла ж весна. Не можу. Це було осінню. Прийшла весна, одного разу вона вийшла із хатини. А вони сидять? А вони сидять, усіх моя мама привела, бо вона запомнила дорогу, куди вели. І всіх привела додому. Ну, вони її зрозуміли. Якби вона їх тоді не відвела, вони просто померли б. Бо от одна. Вдова, да. Після воєнні роки з дітьми, це просто неможливо. Давайте, дівчата, пом'янемо всіх наших співвітчизників. Хто пройшов через те пекло і залишився в пам'яті. Да. Я колись була, коли відкрився музей національний Голодомору, і коли читали таке-то село, скільки-то, така-то родина, родинами загинули. Угу. Тож, давайте Царство Небесне. Ах, хай спочивають невинно убієнні. Да. Але ж все рівно залишили від якогось роду хтось і не стало, а хтось залишив після себе ниточку, як то кажуть, мотузочок із тої людини пішов далі рід, розумієте? Це саме. І пронесли роду. Це і розказали да. нам, нащадкам. І тепер весь світ знає. Так, давайте подивимося на наше м'ясо. Да? Ну то ж уже дивися. Я думаю, що ще йому треба. Ліля, зараз приберіть кришку. Да. І хай вона википає, так? Да? Да. Угу. Ще дві рюмки. І можна закидати буряки. Та ні, я хотіла інше запитати. Скільки ж вас дітей було у тата і мами? Я, сестра Люба і нині покійний брат Толя. Брат, так? Да? Тут всі жили, чи хтось поїхав? Ні, Толя тут жив, Люба в Полтаві жила. До якогось часу, а зараз працює Віталій. Віталій працює? А батьківська хата є? Є. Я так зрозуміла, що ви у нас маєте відношення до культури, да? Тим ви працюєте. Все життя пропрацювала завідувачею Глинським сільським клубом. Це ж ваша робота. Так ваша робота, слухайте. Через дорогу. Да, я такого ще не бачила, щоб через дорогу був цей будинок. Ким стала сестра ваша? Сестра працювала на заводі. Спочатку вчилась, там курси були, ну, і продавцем працювала. А так захотілося й поїхати за кордон, і поїхала. Брат працював спочатку водієм, потім працював трошки в міліції тоді ще, потім знову водієм. Потім там у нього не зложилося з сім'єю, з дружиною щось. Переїхав сюди до мами. Угу. Ну і тут і помер. Скільки онуків? Да? П'ятеро. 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 Це у вас? У мене двоє, у сестри двоє і в брата один. От я так розумію, що ви творча людина.
От, донька у вас до творчості. Це вона за бібліотекою ж працює. О, бачите? Я ж за клубом, а вона за бібліотекою. Тобто ви... Ну, просто так, так трапилося, це не те, що там, так трапилося. Їй запропонували, вона погодилася, і так трапилося. Сьогодні ми готуємо шпундру. Розкажіть, будь ласка, про неї. Звідкіля взялось це блюдо? Хто вас навчив його робити? Чи вашому роду, чи хтось інший? Чи часто ви робили її? У моїй родині, в родині батьків. Такого чогось, ну колись бабуся згадувала, ну це ще дитиною. Угу. І вона, можливо, й готувала, але якось не так. Ну, вона казала, що це так козаки готували колись, їй бабуся казала. От десь чисто случайно, я це почула. Я ще раз думаю, що ж там у тому Котляревському за шпундра? Ну там ніякого рецепту нема. Слава Богу, з'явився інтернет. І от ми, значить, заходимо, і я читаю шпундра, що таке шпундра. І різні варіанти, там різні рецепти. Ну от я чогось склоняюся до того, що це я зараз готую. Прочитала, потім ще, ну звичайно, вже досконалила, бо як же ж, треба в кожного ж свої смаки. І от так і получилась у мене моя шпундра. Ага. А яка там вона, ніхто не знає. Яка вона була, не можна відновити, да? Не можна. Я так вважаю, що ніде. Там просто згадується, що це була шпундра з буряками. З буряками, да. І все. Точного рецепту Точного рецепту немає. Ну добре, приймемо за основу вас сьогоднішній рецепт, бо ви його вже скільки років готуєте? Ну, років 5. 5, так? Отак, щоб уже конкретно, то років 5. Ну що ж, продовжимо готувати? Давайте. Давайте. Я щось не бачу. Це якимось... Тобі треба було до чіпчика чи окулярки взяти. Що мені треба, кума, я побачу, не переживайте. А що не побачите, намацаєте руками? Намацаєте руками, особливо, коли чоловік гроші там втіхаря рахує. То я почую, побачу. Ага. Закидаємо, так? Так. Ось бачите? Більше ви його не побачите в такому вигляді. Шкварчить, шкварчить. Без окулярів бачу, куди кидати, кума. Такого ніколи не їла, приїду додому, зроблю. То додаємо одразу? Додаємо квас. Буряковий квас. А скільки він у вас стояв? Ну, це такий з літа. З літа, так? З літа десь. Трошки літа. Залишити, я спробую, так? Давайте. Трошки буде п'янки. Угу. Боже. Колір такий. О, такою зюминкою. Зюминкою. Да. Це не марганцівка. Це буряковий квас. А ну, дайте мені, кума, Боже, попробувати. Боже, як смачно. Який це квас? От брехуха, п'є втіхаря віно, чуєте, каже, що це квас. А ну давай, давай. Да. А, смачно, але круто, слухайте. Ні, дійсно квас, слухайте, квас буряковий. Тож раніше ж не було ж помідорів, там, слухайте, там різних взагалі. Кислот, все. Оце ж, оце була основна. Оце основна, оце да? Основна. Кислота. Його, та, як ви його робите? Ну що, нарізати його? Нарізали, налили водою. Да, і все, хай стоїть. Кисне. І хай кисне. І скільки він повинен киснути? Ну, не тільки дві в теплому місці. В теплому, а потім холод? А потім холод. А цукор додаєте? Ну, вже так уже все вже випитала. Ну, трошки хіба ж. Да. Я відчуваю, що є цукор. Так, так, ну що там у нас, кипить чи не кипить? Та ще ні. Ні. Закипає вже. Угу. Оце воно закипить, і скільки воно буде десь кипіть? Ну, хвилин 40. А що ж ми будемо робити? Я вже дощ переставити? Нікому. Прийдеться сідати знову. Іде, а я хотіла пройтись вашим двором, подивитися, що у вас там є. Я бачу, виноградик є там. І виноград. Та ж зараз вже нема нічого. Виноград та оріхи. А я, знаєш, на що звернула увагу, що там дуже багато хризантем. Пішли, і на підвіконні хризантеми. Пішли, подивимося. І біля будинку хризантеми. Пані Катерино, ну у вас неймовірний двір, ми вийшли у вас у двір, от так, накриття я бачу, там вже ж літня кухня, де ми була, тут хата, там сарайчик. А якесь господарство тримаєте? Зараз уже ні, чоловік хворіє, не тримає. Не тримаєте, так? І квіти, я бачу багато квітів, так, кума? Я дуже люблю хризантеми. І я осінні дуже. Квіти, це найкраще. Я дуже люблю хризантеми. Так це ви купуєте чи самі? Ну от куплю, сподобається мені, я купила, а потім розвожу. І розкажіть же ж нам, будь ласка, хто розмальовував вашу хату? Мою хату розмальовувала художник від Бога, Аня Кужим. Це вона Петриківкою. Ми я бачу, що да, Петриківський да, да. Розпис. О, а взагалі вона малює і картини, і
і автопортрети, і портрети, і що хочеш. Ну, будинок все будували ви разом з чоловіком, да? Ну, спокійним скільки, чоловіком. Да? Скільки да. років йому вже цьому будинку? Ну, років 40? Ні. 35. 35, да? 35. І напроти, мені ж подобається, що напроти. Ваша робота. Робота. Це так дивовижно. І, слухай, да? Ні транспорту тобі. Да, не треба. Дві ні години пробок, їхати. Ні пробок. Ні пробок. Нічого. Перейшов, перейшов і вже дома. І вже на роботі. Перейшов і вже дома. Так, ну, дівчата, надо, треба повернутися, бо у нас може ще ж пудра згоріти, не дай Бог. Я хочу да? понюхати. Квіти, а ви давайте. Вже не пахнуть так. Давайте, пахнуть. Нюхайте. Тата. Угу. Це щось неймовірне. Воно як винне. Пробуємо бурячок. Чи зварився чи ні? Мабуть, ще ні. Ні. Ще ні. Ще ні. Ще ні. Таке винне. Знаєте, не знаю чому, треба з'ясувати, але чогось так закохалася у Полтавську область. Усе, увесь серпень місяць ми їздили з чоловіком сюди, в Опішня, Бельськ. Отут моталися Котельва, потім Черняхів заїжджали до Григорія Сковороди. Давайте, щоб Опішня і опішняни, і громада опішнянська була сама-сама велика і заможня громада. Да, процвітання. Да, процвітання. Я відчуваю, як тиск знижується, знижується, відчуваю себе краще з кожною... кожним піднятим келихом. Ви реально молода жінка, розумієте? Боже, дякую. Да, от я не знаю, на місяць, на один місяць молодша, молодша. На один місяць, а така молода, чуєте? А я ще місяць же ж прожити треба. Да, а ще треба якісно його прожити. Да. Весело. Зараз воно там все вариться, да? Мліє. Мліє, да. Що ми туди і ще повинні будемо додати? Чесник, мабуть, ну, чесник. Наші опішнянські сливи. Опішнянські сливи. Ми готуємо шпундру і з чорносливи. Я вже з'їла половину. Да. І, а чесник так... коли ми будемо? А чесник під кінець уже. А під кінець? І, да. І зелень, і зелень, так? І зелень, так. Да. Чесник рокамболь. Рокамболь? Так, да. А я кажу карамболь. А чого це мені так називається? Називається, це чесник цибуля. Да ви що? Да. Рокамболь. А я кажу чесник карамболь. Цибуля, рокамболь. Чуєте, посажу, цікаво, як і вирости. Ой, дівчата, хочу вже шпундри, коли вона там приготується. Ну, довгенько, це ж буряк, чи він же ж у квасові. Я розумію. А кислота не дає дрогу дуже швидко розваритися. Да, да, да. Розумієш? Вона тримає. Тримає процеси, так. Да. Ну. Пані Катерино, я хотіла вас запитати. Ну, хотіла, то запитайте, кума. А, Господи Боже. От які пісні співають опі... у Глинському, у Пішнянського району. У Пішнянській громаді. Да. Пісні українські, українські такі, щоб ваші були, тільки ваші, от цього району, от такі пісні. Є такі? Щоб... Всі улюблені, якщо чесно, дівчатки. Немає такої пісні, яка б не подобалася. Ну, дуже люблю пісню «Гиля гусеньки настав». Добрий вечір, дівчино, бо я ще й не спав. Та не знаєш, спав, не буду спати. Я ще не спав, добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав. Да, така пісня. Ну це, знаєш, треба пісенник. Раз, раз, да, раз, да, раз, да, раз, да, раз. Ні, ну, знаєте... Колись писали, пам'ятаєте? Да, да, а кума ще такі малюнки малювали. Еротичні, я пам'ятаю. Що де... От зараз би знайти... Дехто б позазробив. В 12 малювали еротичні картинки. Ну, не всі витяки. Я не малювала. Так я вже кажу про себе. А ви дивилися? А ви дивилися. Так ага. Ви мені показали. Да. Ми розпущували мене. Кума, Настя, ти ж може ще щось пригадаєте. Поріжте, поріжте. Бо ви така щось знаєте мене. А ви оце... знаєте, ми ж маленькі. Ой, Боже, хай Бог миле. Оце вона буде свекрухою. Два сина, чуєте, неодружних. Це вона цих невісток заїсть, заїсть. Ніколи. Кайдашева буде, ні, Кайдашиха. Ні, я буду дуже гарна. Свекруха. Не лякай, дівчата. Сподіваюсь. Я хочу сказати, що ми виросли ж на одному подвір'ї. Давай, розкажи про наше дитинство. У нас дитинство, у мене приватна будівля. І Лілія жила поруч. Ми зустрічалися на шкільному подвір'ї. У нас великий там стадіон був.
і мама її працювала в школі, тому ми дуже часто були під наглядом саме тьоті Маші. Ну і вона нас там годувала, вона борщ завжди заставляла їсти там часник, цибульку, щоб не було ніяких паразитів. І одного разу, я не знаю, що в нас було за парі, чому ми так вирішили, ну, пили молоко, пам'ятаєш? Да. Цибулю я з'їла без хліба цілу. Ти пам'ятаєш? Ні? Цілу цибулю з'їла без хліба. Ні-ні-ні, було. Бреше. Було. Ну, і що? Молоко їли, пили там, і додавали там туди і чесник, на спір. І ми ж і разом в перший піонерський лагер, у нас був табір. Трагічний був. Ой, яке то було щасливе. Але ж дитинство наше було щасливе. Щасливе. Це я всім кажу так. Воно не тому, що воно було в Радянському Союзі, а тому, що наші батьки нам його робили. Можливо, щасливим, так, розумієте? Так, можливо. Це наше завдяки нашим батькам. Ой, ну що ж так? Давайте попробуємо. Дивіться, вже такі хрумтящі, не сирі. Ану. Не сирі бурячки. Ай. Да. Да. Але тримається до кубки, бачиш? Тримається. Ну що, можна кидати? Отак зверху порозкладай. Просто порозкладай. Просто, да? Просто порозкладай. Ви хоч вмієте кидати. Ну, якось, якщо береться, значить якось вміє. Я вже в 55 років соображу. Шо давайте ви разом. Цілу передачу про свій вік. Розкласти треба, кажу. Сказали посипати. Посипати, а не посипати. Трусити. І не перемішувати. І не перемішуйте. Склала, да. Тепер на 5 хвилин накриємо. А я буду зелень, я все-таки її рубала. Ну чекаємо 5 хвилин. Можна ще скуштувати оцю юшечку. Якщо треба, то соль. Проня Прокопівна. А ще пересунути передати. Ану. Я не знаю, яке воно повинно бути, але дуже смачно. Ану. Дайте я ще попробую. Хто захоче, хай в тарілці собі додає солі. Як винне, так? Да? Так, да, як вино. Як вино, ну, Боже, як смачно. Ні, не треба. Ні, не треба. Ой, накриваємо на стіл. Ой, накривайте. Повні чари. Повні. Ну що, накриваємо на стіл, будемо пробувати смакувати шпундру. І велика у мене, буду зараз їсти цією ложкою. Хотіла стукнути по вашій ложці, потім подумала, що забризкаю. Забризкати очі, забризкаєте, це ви вмієте. Тільки що з новеньки одягла все. Все в цицьках. Пригадала ваші цицьки, забризкаю. А що робити? Так, а що, які тарілки насипати? Трейл. Опішня трейл, нічого собі клас. Опішня трейл. Бігали хлопці. Опішня трейл. Я усі перечитую коменти, що мені пишуть люди, да? І знаєте, чого мені люди пишуть? Ну чого ви таку цікаву людину показали і не розказали про неї? Хто вона, звідки лячом, чим займається, який рід? Розумієте? І номер телефону не дали. Боже, який колір. Шпундра. Колір. Шпундра. А запах неймовірний. Бурякова. Ось. Це ось картина масла. Ось вам, ось вам. Ось возі. Боже, слухайте, дома буду готувати таку страву. Я приготувала, пані Катерино, на званій вечері вашого борщу з грушками по-глинськи. І що? І Алік Викартачан мені саме низькі оцінки поставив. А чого? Безсовісний. Бо вони такого не знають, борщу. Автентичний борщ. А він, знаєш, такий аутентичний? Не знаю, але запаров мене, чуєте, самі низькі українські, за українські страви були самі низькі оцінки. А, ну так. Так, ну що, дівчата, ставимо? Ну що, беріть кума. Беру. Давайте, подопомогти. Ой, та не потрібно зараз. Будете допомагати їсти. Боже, яка ж краса, ви подивіться на цю красу. Ух ти. Як накладати, скажіть, отак і накладати в тарілку, так? Боже мій, з водичкою. Ну що, дівчата, ми це зробили? Ой, ми це зробили. Завдяки вам, пані Катерино, і нашій мені. Допомозі. І нашій допомозі. Ну що, за шпундру? Для мене подвійне свято, тому що ми побачили вас і все-таки навчилися готувати шпундру. Дякую, пані. За шпундру. За шпундру і за вас. І за вас. І за Глинське. І за Глинське. Ой. Чим не страва? Клас. Козацька. А ну зараз козацька і корисна. І поживна. Боже, яка смакота. Так. Стільчики. Україна не заздрі. Да.
Так. Готуйте разом з нами, готуйте краще нас. Так, дивіться нашу передачу, правильно? Так. Запрошуйте до себе в гості. Так, да. Приїдемо, знімемо, покажемо, да? І розкажемо. Нам треба за таку шпундру пані Катерину нагородити. Прямо зараз? Так, да. Ми повинні чи це зробити. Чи може все-таки з'їмо її? Давай нагородимо, а потім відключимо камери і будемо їсти, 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 їсти. І задоволені. Давайте. Ну що, пані Катерино, по-перше, ми вам щиро дякуємо. Я знаю, що ми у вас вже є такий фартук. Уже зносила. Уже зносила. Ох, ви молодець. От бачите, то ми правильно все зробили. Це на свята буде вам. Так. Так, знімайте, кума. Очіпок свій. Це буде почесний кухар передачі. Найкращий. Почесний найкращий кухар передачі «Український гастродур» Катерина Піщалка. Знімайте очіпка. І отримуйте кухарського. Надіваємо. Ковпака! Дякуємо! Смакуйте. Дякуємо! Смакуйте і задоволення! І давайте запросимо наших глядачів в Глинське. У вас ж є маєток, де можна відпочити, можна. Да? Глинський затишок називається. Давайте разом. Запрошуємо вас у Глинський затишок! Тих, хто поважає і любить зелений туризм. Так! Да.